і розбагатів, але все одно піду в розбійники. Що, справді? Це ти правду кажеш, Тома? Це така ж сама правда, як те, що я тут сижу. Тільки знаєш, Греку, тебе не можна буде взяти в банду, якщо ти будеш таким обізнанцем. Як то не можна? А піратом можна було бути? Ну, це зовсім інша справа. Розбійники взагалі вважаються значно вищими за піратів. Вони майже в усіх країнах бувають вельможами. Здебільшого графи, герцоги. Але ж то, ти завжди був моїм найкращим другом. Ти ж візьмеш мене в банк. Правда? Скажи, адже візьмеш. Та я взяв би тебе, Греку. Звісно, що взяв би. Але що люди скажуть? Скажуть, ото вже банда в Тома Сойера. Одні обідранці. Це тебе, Греку. Вони називатимуть обідранцями. Тобі, певно, це буде не дуже приємно. Та й мені теж. Ну, добре. Я поживу у вдома. Ну, ще місяць. Може і звикну. Але ж ти візьми мене в банду, Тома. Ось і домовились. Оце я розумію. Ходімо, старий. Я попрошу, щоб дала тебе поменше тиранова. Справді? Попросиш? О, ти добре. Якщо вони не будуть так чіплятися зі своїми правилами, я і курити буду мішком тишком, і лаятись теж. І тоді хоч лусну, а таки витримаю. А коли ж ти збереш банду та підеш в розбійники? Скоро. Може, сьогодні ввечері. Беремося та влаштуємо по святу. Що ми влаштуємо? По святу. А що воно таке? Це коли всі клянуться допомагати один одному і не видавати секретів банди, навіть якщо тебе порубають на шматки. Оце здорово! Звісно, що здорово. І клянуться рівно опівночі. І треба, щоб місце було страшне та безлюдне. Найкраще в будинку доводиться нечиста сила. Щоправда, тепер і будинків таких не лишилось. Не біда, аби опівночі. Воно то так, а клястися ми будемо над домовиною і підписуватися кров'ю. Оце діло! В мільйон раз краще, ніж бути піратом!